Може завершитися вже наступного року, якщо партнери підтримують план перемоги. Про таке заявив Володимир Зеленський під час свого виступу у Верховній Раді. Він наголосив, якщо Путін досягне своїх цілей, це створить нездоланне бажання в інших агресорів. Тому РФ повинна програти у війні. І ми повинні примусити її бути на саміті миру для реалізації плану перемоги, зазначив президент України. І Україна воює з трьома країнами. Про це також заявив Володимир Зеленський. І зауважив, що КНДР фактично взяла участь у війні на боці Росії. Розвідка фіксує не лише передачу озброєння, але й людей. Це працівники для російських заводів та особовий склад для армії окупантів. І президент додав, що всі бачать, як іранський режим допомагає російському диктатору Путіну. І всі бачать співпрацю Китаю з РФ. За його словами, Пекін, попри свої заяви, утримується від того, щоб зупинити Росію.